тиждень. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Тобі рада дасть вам дітлахи. Мерщі, як рандінкні. Як приємно погожого дня побродити неходженими лісовими стежинами по грибних місцях. Травичка ще сизіє від вранішньої роси, і над лісом підіймається синювато-молочний туман. Під ногами шурхотить упале листя, похрустує хмиз, лісова тиша повниться пташиними хорами. Десь неподалік гучно вистукує дятел, а там перестрибує з гілки на гілку білочка. Принишкла, зиркнула довкола своїми чорними, як намистинки, оченятами. Під чарівним промінням золотого сонця неповторна краса березового царства. Білокорі красуні наче вітають ранішнього грибника своїми розлогим в зеленому серпанку кронами, ледь-ледь погойдуючи ніжними, упущеними до землі вітами. Любо серцю, та й годі. О, хтось прийшов, стукає. Да-да. Заходьте. Привіт, добричок. Привіт. Вітаю вас. Проходьте, сідайте, сідайте. А що це у вас оце в руках? Кошик. Та я бачу, що це кошик. Та цікаво ж мені дізнатися, для чого він вам? Як для чого гриби збирати? По гриби зібрались? Так, по гриби. А правила грибників знаєте? Які ще правила? Завжди є у тебе якісь правила. Ну а як же? І для збирання грибів також. Бо кожен, хто планує йти до лісу на тихе полювання, а саме так називають збирання грибів, повинен бути обережним і уважним. В протилежному випадку, дівчатка, на вас чекатиме небезпека. Ну якщо так, то розповідай. Ми уважно тебе послухаємо. Гаразд. Гадаю, що і нашим глядачам теж не завадить дізнатися про це. Отож, дівчатка, загинаємо пальці. Перше. Збирайте в лісі тільки ті гриби, про які ви точно знаєте, що вони їстивні. Друге. Гриби, які викликають сумнів, не слід вживати в їжу та пробувати на смак. Тим більше, якщо вони в сирому вигляді. Третє. Ніколи не збирайте та не використовуйте в їжу гриби, у яких біля ніжки є клубневидне стовщення, оточене оболонкою, як, наприклад, у блідої поганки, або червоного мухомора. Ніколи не пробуйте їх на смак. Наступне. Четверте. Ніколи не збирайте і не вживайте гриби переспілі, червиві, зіпсовані. П'яте. Не вживайте сирих грибів. Шосте. Не вірте поширеній думці про те, що отруйні гриби викликають потемніння цибулини та срібних предметів, якщо їх опустити в посуд, де варяться гриби. Неправильне уявлення це. Сьоме. Не збирайте гриби, навіть свідомо їстивні, у міських парках, скверах, дворах, а також уздовж автомобільних магістралей та залізниць. Гриби накопичують отруйні речовини і стають непридатними в їжу. І восьме, останнє, при перших ознаках отруєння необхідно терміново звертатися за медичною допомогою. Не займайтеся самолікуванням. Школа мовки. Дівчатка, у мене для вас ще є скоромовка про гриби. Слухайте. У діброві дуби, під дубами гриби. Ану, повторюй, Даша. У діброві гриби, під дубами гриби. Янка, а ти спробуй. У діброві дуби, під грибами... Під грибами дуби? А може навпаки? Під дубами гриби? Угу. Ну давай ще раз спробуємо. У діброві дуби, під дубами гриби. Під діброві дуби, під грибами дуби. У нас знову вийшли гриби під дубами.
А у вас, дітки, вийшло промовити скоромовку «У діброві дуби під дубами гриби»? Якщо так, напишіть нам за адресу, яку ви бачите на екрані. А от чи знаєте ви гриби? Я зараз перевірю. А ви, мої маленькі глядачі, теж перевіряйте себе. Під осикою гриб. Шапочка у нього оранжево-червона, дуже схожа на опале листя осики. Здогадались, що це за гриб? Якщо ні, розріжте ножем шапочку чи ніжку гриба. М'якуш гриба білий і враз починає синіти. І чим далі, тим більше. Що це за гриб? Ану, Даша, кажи. Красноголовець. Правильно. А от трухлявий пеньок допоможе вам правильно знайти дорогу до цих грибів. Які ж гриби ростуть на пеньках і руйнують їх? Опеньки. Правильно. Молодці, дівчатка. В листяних лісах їх ти не знайдеш. Вони ростуть в ялинових, а частіше в соснових лісах. Та не по одному, а цілим сімейством. В хорошу погоду цей гриб сухий, шапочка шовковиста, блискуча. Шкірка на шапочці легко відділяється, і шапочку можна обчистити як яйце. А в дощову погоду шапочка гриба стає слизькою, маслянистою. Тому цей гриб називається... Маслюк. Правильно! Наступний гриб. Його добре видно здалеку. На високій білій ніжці, в червоній шапці, покритий білими краплинками. Але якщо гриб не ховається під деревом, а сам запрошує грибника, то тут щось не те. Напевно, це отруйний гриб. А як постаріє, краї шапочки загнуться доверху, і він перетвориться в блюдце на ніжці. Пройде дощ, і у блюдечко потрапить вода. Але це вже не буде просто вода, а отрута. Якщо муха захоче напитися води, вона гине, не встигнувши злетіти. Тому гриб цей називається... Мухомор. Правильно. Це цікаво знати. Багато хто вважає, що гриби є марним продуктом. Це не так. Вони містять чималу кількість білка, клітковини, вітамінів А, В1, В2, Д, ПП, С і мікроелементів – калію, кальцію, фосфору, заліза, магнію, натрію і так далі. Однак засвоюються настільки цінні речовини не так-то просто. Справа в тому, дівчатка, що всі вони ховаються за своєрідною оболонкою, що нагадує по складу хітин, з якого складається панцир раків і деяких комах. Навіть дорослий організм на силу переварює хітинову оболонку. Що вже говорити про дітей, які просто не мають достатньої кількості ферментів, необхідних для її переробки. Так що малюкам до 5-7 років гриби категорично протипоказані. Та це не біда, бо білок організм може отримати з м'ясних страв, клітковини багато в овочах, вітамінів у фруктах, а фосфор і вітамін А містяться у рибі, вітаміни групи В у багатьох крупах. То що, ми сьогодні зовсім без грибів залишимося? Чому ж? Пропоную вам і усім глядачам зробити грибочки. З чого? А зараз побачите. Ой, як смачно! Для цього нам потрібно варене яйце та помідорка. Яйце почистимо. Ану, дівчатка, беріть, чистіть. Ой, дівчатка, молодці, справились.
Тепер яєчко потрібно розрізати навпіл. Давайте мені, і я розріжу. Так, так. От так. Тепер твоє, Дашунь. Давай. Це буде ніжка нашого грибочка. Тепер потрібно розрізати навпіл помідорку. Це буде шапочка нашого грибочка. Тепер, дівчатка, кладемо шапочку грибочка на ніжку. Помідорчик отак перевертаємо і кладемо на яєчко. Ой, які славні грибочки вийшли у нас. А у вас, малята, вийшли грибочки? Сфотографуйте або намалюйте грибочки, які вийшли у вас. І ваші малюнки надсилайте на адресу, яку бачите на екрані. А ми з нетерпінням чекатимемо ваших листів. А ви, дівчатка, скуштуйте, які грибочки вийшли. На смак! Ну що, мої маленькі грибники? Ой, глядачі, нам настав час прощатися. Пам'ятайте правила, які дізналися сьогодні. Пишіть, які гриби ви любите збирати. А ще краще намалюйте. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. До побачення! До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.